Доброго дня, шановні наші телеглядачі. Раді вас вітати у ефірі програми «Духовне джерело», яка виходить щонеділі на каналі М-Студіо. Знаєте, як сказав покійний блаженної пам'яті сербський патріарх Павел, птах є птах тому, що він літає, риба є тому рибою, що вона плаває у воді, а людина є тоді людиною, коли вона молиться. І отже, сьогоднішня тема нашої передачі – це буде тема келейної нашої домашньої молитви. Тема глибока, цікава, і ми десь з гостем нашої передачі, отцем Агапітом, намісником Свято-Яно-Богословського монастиря села Сільце, спробуємо торкнутися її хоча б поверхнево, тому що тема глибока, обширна, і десь усього до кінця ми сказати не зможемо. І тема настільки індивідуальна, що буквально кожен десь наша думка висловить, чи послання на святих отців, чи сучасних богословів, сучасних подвижників нашого часу, це буде свого роду думка, яка десь може вона втілитися у житті окремої людини, але як загальне правило, церковне правило, ми, звичайно, поставити її не зможемо. Переглядаючи нашу передачу, у вас, звичайно, може виникнути ціла маса питань. Питання, які будуть пов'язані десь з духовним, особистим вашим життям, і відповіді на них ви можете присилати на електронну адресу, яку будете бачити і зараз бачите внизу на телеекранах ваших телевізорів. Також присилайте, будь ласка, ваші запитання на електронну адресу, і у наступних передачах священнослужителі нашої єпархії будуть давати відповіді на хвилюючі вас питання. А зараз у студії я радий вітати нашого гостя, отця Агапіта. І, знаєте, розглядаючи тему духовності, тему молитви, що цікаво, зараз так Господь своїм промислом поєднав дві частини духовенства, біле духовенство і чорне духовенство. Я десь як зі сторони мирян, людей, які обтяжені різними турботами в суспільстві, різними заняттями, у нас молитва йде одна. Монашествуючі, які за своїм покликанням і за покликом своєї душі, люди, які більше приділяють і часу молитві, які більше люблять молитися, у них є свій молитовний досвід, який в деякій певній мірі навіть не то, що може, а й відрізняється від молитовного правила мир'ян. Тобто ми бачимо, що кожна людина індивідуально інколи формує своє молитовне правило. Ну і зараз хотіли би послухати думку отця Агапіта. От взагалі, ми зараз можемо навіть таки будемо проводити десь порівняльний аналіз досвід молитви монашествуючих і саме мир'ян. Як думаєте, отець Агапіт приблизно десь, яким повинно бути молитвене правило людини? Дякую за запитання. Дійсно, порівняння молитва, ми розуміємо значення цього слова, що молитва – це є перш за все бесіда і розмова з Богом. І кожна людина, коли молиться, вона взирає до того, до кого вона звертається. Бо адже ми розуміємо, як і священнослужителі, як і мирські люди, ось чи монашествуючі, що ми стоїмо на молитві, на бесіді з самим Спасителем, з тим, який прийшов заради нас і нашого спасіння. Людина, коли чоловік і коли людина молиться, перш за все, молитва має бути від душі. Вона є приємна Богу, і ми знаємо, що в часі святі отці, апостоли Церкви Христової, що людині потрібно було тільки мати, перш за все, віру. Віру в своєму серці. Ось, а коли є віра, то молитва, вчить Священне Писання, що віра без діла є мертва. Тобто молитва має йти від душі. Звісно, не можна переосерствувати, як ми розуміємо, тому що коли щось більше… Вибачте, що краще не домолитися, ніж перемолитися. Ну так, те, що не домолитися, молитву не можна залишати, звісно, ми розуміємо. Але і так, коли ми вже падаючи чи з ніг, чи падаючи так фізично, і ще будемо думати, скільки там у мене читати правила, чи там канонів, чи акафістів, це не тільки буде, як не пам'ятаю, хто казав, що каже, краще сидячи думати за Бога, ніж стоячи думати це за ноги. Це філарет мілостивий, да. Ось, тобто молитва, перш за все, має бути від душі, і та, яка встановлена святими отцями, яка є, які користуємося молитвословами, ось, не придумана, щось видумана якимись іншими людьми, які не мають відношення до тієї чи іншої молитви. Ось. Ну і, звісно, так як ви сказали, що молитва, хай вона буде коротка, але вона буде душею і серцем. Щира.
Знаєте, мені досить часто доводиться, коли саме ми йдемо десь у паломництві, у нас виходить, ну, з моєю групою така деколи чуть-чуть неформальна обстановочка. Тобто священник десь уже на рівні одинаковому, бо ми звикли в більшості як батюшку бачити. Це в храмі, в облаченнях, на амвоні, звичайно, проповідь – це зовсім інший формат звернення до пастви. І десь там ти розумієш, що задати якесь питання буде некоректно. Але коли ми разом в автобусі однієї великої сім'ї десь їдемо, паломнічаємо, досить часто задають питання, що ну, а як врегулювати своє молитвене правило? Я десь спробую висловити думку, думаю, ви десь будете мене піддержувати, десь доповнювати. Я говорю завжди так. Оце молитвене правило, яке ми маємо, ці ранішні вечірні молитви, зараз, звичайно, маю на увазі мир'ян, не монашествуючих, кожна людина, яка церковна, яка щонеділі відвідує богослужіння, вона старається їх ретельно дотримуватися. І знаємо, знайти їх легко, ми відкриваємо майже кожен молитвослов, там зразу він починається з ранішніх молитв. Тобто кожен звичайний початок дня простого християнина. Я завжди говорю, що оце молитвене правило, яке нам дано у молитвослові, воно є класичним. Взагалі-то історично, якщо розглядати оці наші вечірні і ранішні молитви, вони з'явилися вже значно пізніше, десь, ну якщо я не помиляюся, це приблизно, напевно, століття буде 17-18. До цього часу, іменно, ну, у нас саме на Русі, часослов, це, думаю, люди церковні знайомі з цією книгою, і, до речі, недавно зустрічав на просторах соціальних мереж, де отець Андрій Ткачов говорить, що часослов повинен стати настольною книгою кожного християнина, який відвідує храм. Що цікаво, саме раніше я зустрічав, все молитовне життя будувалося навколо часослова. Зранку, коли людина вставала, ми знаємо, в монастирях це, звичайно, неукоснітельно постійно виконується молитовне правило, таке як полуношниця. Ну і щоденне життя кожного християнина, звичайно, починаючись по часослову, воно починалося з полуношниці, потім такі більш ревностні християни, вони ще читали шестопсалмі, яке кожен раз в нас використовується за богослужінням кожного дня. Читали або ж в сім'ї співали, знаємо, цю чеснішу хрувим пісню Божої Матері, читалися славослові і на цьому закінчувалися ранішні молитви. А вечірні молитви, вони складалися із повечеріє, і там люди додавали канон. Таке в нас колись в древності на Русі було молитвене правило. Зараз фактично, ну, з плином часу ми додавали дуже багато молитв. Припустимо, знаємо, на ранішніх молитвах у нас є молитва Макарія Великого, це надзвичайно глибоко за своїм змістом молитва «Боже, очисті ми грішно, яко ніколи же сотворив благоє перед Тобою». Тобто вона десь вже нас відносить до розуміння того, що ми перед лицем Божим, навіть оце добрі наші справи, які робимо, як у фільмі Павла Лунгіна «Остров», говорить, що каже, мої молитви смердять перед Богом, тому що вони десь замішані на гордині, вони замішані на самому такому задоволенні, на себелюбі, на егоїзмі. І тому, звичайно, вони не несуть собі такого сакрального, глибокого змісту, який повинна нести, звичайно, наша молитва. І тому десь це правило формувалося віками, і, припустимо, ну, я можу сміло сказати, що до часів Макарія Великого, звичайно, цю молитву ніхто не молився. Потім ми вже десь, бачачи глибину зміст цієї молитви, люди почали використовувати її в буденному житті. Або, припустимо, зараз часто бачу, люди починають молитися у своєму такому домашньому кейному правилі зранку молитву оптинських старців, яка, звичайно, за своїм змістом надзвичайно глибока і широка. Заставляє людину задуматися над тими буденними істинами і з цими ситуаціями, які ми зустрічаємо щодня. І просимо Бога інколи самому нас, як нерозумних дітей, направити на той шлях, який ми повинні йти. І тому десь це молитовне правило, яке у нас зараз є сформоване на даний час, воно, звичайно, з'явилося пізніше. Воно з віками, з роками щось додавалося, щось віднімалося, тобто воно формувалося. І навіть цей процес формування, бачимо, інколи відбувається по сьогоднішній день. Десь з чого я це суджу? Береш старі молитвослови, які ще колись після розвалу Радянського Союзу, пам'ятаю, видавали наші єпархії, там є один склад молитв. Зараз береш сучасні молитвослови, вони значно розширені, з'являється більше молитв, тобто десь наша молитовна практика розширюється. Ну, тут є дуже такий важливий, на мою думку, аспект, що інколи, беручись за молитви, ми хочемо, особливо людина, яка лише приходить у храм, охопити все і зразу. Це неможливо, це буває дуже така велика помилка, хоча, знаєте, можливо, отець Агапіт нам розкаже, що кимно бувають такі перші переживання людини, коли вона приходить в храм, коли бере в руки молитвослов,
Можливо, вам десь більше доводилося спілкуватися, так як працюєте з молоддю дуже активно у нашій єпархії. Тим, коли молодь з таким восторгом, беручись за все, хоче поділитися, розказати. Все і зразу. Ну так, все і зразу, але треба пам'ятати і дотримуємося такої, як кажуть, золотої серединки, тому що, знаємо, коли младенець, мама свою дитинку починає кормити, вона їй не пропадає зразу м'ясо, правильно ж, пропадається молочко, потім кашки, ну і вже тому подібне. Покійний митрополит Ніфонт Луцький-Волинський казав, що, каже, треба знати, коли час пряником, а коли, каже, прутиком. Тому що можна теж відкрити множество таких заохочень, так як ви казали, дійсно, молодь приходить, хоче все і зразу. Бачиш, а чому я не можу прочитати? Я не можу зрозуміти. А там написано і за ангела, а наша Богородиці скільки молитв, а наша там от вечірні молитви, що до Господа звертається, що за кожен гріх, який він там переступив, а чому тільки до владико чоловіка любче, бо потім не можна, каже, їсти. Ну і такі різні виникають запитання, ну але це зразу. А коли вже от людина починає розуміти, і це залежить, звісно, від нас, священнослужителів, ось, від батьків обов'язково, діточок своїх, які навчають, від младенчества, так як я казав перед тим, що не зразу даємо дітям м'яско, правда, а здається спочатку потрішки. Ось, коли дитинка розуміє, от приходить, наприклад, недільна школа, маленькі у нас діточки, і вони вже знають, батюшко, я знаю сьогодні Богородице Діво Радуйся молитву, через певний час вони приходять і вже, каже, ми знаємо молитву, от Великий піст, так нас заведено в недільній школі, що читаємо молитву Господі, Владико Живота Мого, до праздності, один є, і один поперед другим. Ну, але це все так, постепенно, тому що молитва має бути, перш за все, щира і від душі. І я завжди наголошую, і кожен, мабуть, священнослужитель це скаже, що, і знаючи, констатуючи факт священного писання, що де просто, там і ангелів 100, де мудрено, там не одного. От простота в душі, в вірі свого серця, ми молимося, звісно, хочемо багато, наприклад, почитати, проявити Богові, але треба віддати, каже, так як Спасителя запитали, що давши йому монету, каже, що намальовано на монеті, каже, кесареві, дайте кесареві, а Богові Боже. Тобто від душі, від серця і ну, молитва, яка приємна Богу та, яка іде, перш за все, так і вчить церква, і наголошуємо завжди, що, як Спаситель казав, що багато прийде і будуть казати тільки устами. Господи, Господи, а серце, на жаль, буде далеко від мене лежати. Тобто, щоб уста і серце хотіло бачити Бога. Один із святих, не пам'ятаю, церкви Христової, який казав, що, каже, я, проживши все життя в покорі волі Божій, бувши послушником все життя церкви Христової, скорблю про одне, що не навчився до кінця молитися. Тобто молитва – це дуже великий труд, ось, і дуже велике іго кожного християнина. Це, знаєте, дуже цікаво, саме ну, молода людина, яка приходить в храм, це не важливо, вже не стільки відіграє вік, але от перші кроки, свідомі кроки людини у церкві. Деколи я зустрічав, і святі отці, до речі, це так цікаво описують, що людина таке восторженої состояння. Як посли князя Володимира, коли попали в Константинополь, вони сказали одне. Ми не знаємо, де ми були, чи на небі, чи на землі. От таке, знаєте, неземне відчуття. Майже, я думаю, а можливо і навіть 100% кожен християнин переживає, який робить перші свідомі кроки у храмі. Знаєте, у богословській літературі, це саме догматичне богослов'я, називається благодать Божа, яка призиваюча, тобто яка нас прикликає. І досить часто отці нам цю благодать, яку стяжали великі подвижники, цю усладу від молитви, нам дається просто так даром. Ні за які наші, ні за слуги, ні за добрі справи, ні за наші якісь труди, а Господь дає відчути, наскільки добре молитися, наскільки це благодатний стан молитви. І потім деколи таке буває, що від нас Господь це віднімає, те, що Він даром дав. Бо в нашому житті, як часто густо буває, те, що, до чого ми не приклали труда, ми це не цінуємо. І потім, ми відчувши сладості молитви, Господь віднімає для того, це такий педагогічний і цікавий момент, щоб ми стремилися знову стяжати цю молитву. І тому десь на перших моментах, так часто зустрічаю, коли людина відчула цю сладость, благодать молитви, вона хоче молитися і більше нічим не займатися.
От як в таких моментах, що би ви порадили молодим людям, чи взагалі людям, які відчули саме цю таку Божу благодать, як правильно, щоб десь не переборщити, не перегнути не втратити, палку? Не втратити, так, саме і головне, не втратити цей стан. Не втратити стан, звісно, нам допоможе це, перш за все, кожен священник скаже, і ми зобов'язані це говорити, тому що це є ісповідь, це є причастя, ось руководство духовного отця, а, звісно, батьків, ну, але щоб, коли є в людини бажання, вона не може, багато звертається молоді, ми не могли віднайти от, там, духовного священника, духовного наставника, ось, але я хочу, от я хочу, я хочу. Ось, ну, ми маємо це просто розуміти, що все мені дозволено, каже народна мудрість, не все на користь. Ось, ніхто не забороняє молитви, ніхто не стає якось на огорожі, що ти не читай там 5 акафістів або 3 акафісти, але треба розуміти, що молитва, вона має бути як той алавастр довоханного міра, так як ті мудрі діви прийшли на встретення жениха, і вони знали, що прийде жених, і вони не розточали своє міро, а прийшов той вопль, пройшов час, так як ви підтвердили про сей жених тропарь, полунощі, це ще жених рядєт в полунощі, воспряні убо, да пощади тебе Христос Бог. Ось вони встали і мали все. А юродіві, от вони провели так безобразно, не дивлячись і не пам'ятаючи про, на жаль, про того, який є спаситель миру. Ось, схватилися, поки пішли до торгуючих, ось, Господі, отверзі було нам, вже були двері закриті. Так само і ми повинні розуміти, що переосерствувати ми не можемо. Да, звісно, старається людина, хоче людина, але перш за все є руководітельство, як вчить церква, як і священнослужителів, так і наставників, духовних отців. Це дуже добре, коли от при розбираються молитви чи на недільній школі, чи молодіжні братства, які діють у нас в єпархії з благословення нашого правлячого владики митрополита Феодора. Ось де роз'яснюються такі катехізичні зустрічі молоді, прихожан на приходах, де люди розуміють і можуть цілковито задати священнику запитання і поставити відповіді на них так, якби вони хотіли б це бачити і як правильно вчить церкву. Знаєте, досить таке побуту у життєвому часу зустрічаєш, приходять люди і кажуть, що оце молитвене правило, один каже, це ми зараз маємо на увазі ранішні вечірні молитви, один каже, мені забагато, я не можу їх всі молитися. Десь в силу своєї зайнятості, особливо якщо жінка, їй потрібно зранку встати, всіх накормити, причесати, зібрати до школи чи в садочок. І вона розуміє, що ці утренні правила вона не в змозі вичитати. Інколи буває таке, особливо якщо в селі люди натрудилися літом день, багато є роботи. І ти розумієш, що оце сезон, ти зараз вимушений це зробити, бо, як каже народна приказка, що літній день рік годує. І ти десь вечором приходиш, валишся з ніг. І розумієш, що оце вичитування, як ви перше згадували, молитовного права, це просто так поставити галочку перед Богом, що на тобі, Боже, я тобі прочитав. Ми теж розуміємо, що це десь буде неправильно. Бо іменно відчуття того глибокого відчуття спілкування і єднання з Богом у нас не буде десь або через брак часу, або через фізичну втому. Ну, як нам тут знайти цю середину, баланс між тим, що потрібно, і тим, що життя від нас вимагає? Уважено за баланс. Недавно дивився фільм «Притчі» такий є. Там є історія про німу молитву. Коли послушник дуже хотів навчитися бути монахом, і йому батюшка благословив з лампадкою пробігти по селові, щоб її не погасити. Він біг, бо він просто не розумів, коли приходив у селі до прихожан своїх, які давали жертву на монастир, маючи, як ви зауважили, і сім'ю, і заботи, і клопоти. Він не розумів, він його просив стати з ним на вечірнє правило чи на ранішнє. Вранці чоловік став, поки проснувся, та вже чоловік у полі, ввечері, поки молитися, чоловік переосінив себе хресним знаменням і відключився, тобто заснув. І батюшка, щоб не посоромити молодого юнака, який мав би стати монахом, а показати і нам приклад цієї молитви і найголовніше єднання з Богом. Він йому дав лампадку і каже, от візьми лампадку і пробіжи по селі. Показується в притчі, що біжить по селі, собаки гавкають, десь зачепився, спотикнувся, падає. Прийшов з лампадкою до батюшки запаленою, і перед тим, як сказати, що все,
батюшка, я от приніс, я виконав ваше доручення, послушання. Він дмухнув, і лампадка погасла. Але була домовлена, щоб саме головне, щоб лампадка не погасла. Ось, каже, і він йому це роз'яснює, що от видиш, раб Божий, який допомагає нам на обітель, допомагає, трудиться, має сім'ю, має родину, ось, він не забуває про Бога. А ти за день хоч раз повнив за Христа? Ти подякував йому, да, були в тебе іскушення, падіння, ти поблагодарив його, ти попросив допомоги. І вона задумався, і, звісно, він сформулював свій день, і не було за день ні разу призивання ім'я Божого. А чоловік, який от трудиться в полі, який сім'янин, хоче і собі допомогти, і браті, і монастиря, ось, да, маленькою молитвою, але молитвою свого серця. Молитва, яка була в нього на душі, він себе осінив хресним знаменням, заснув, але в нього було єднання з Христом. Тобто все ми маємо розуміти і сприймати так, щоб наше спілкування з Богом не було не йому противне і не нам. Бо ми спілкуємося із великим Творцем, і Создателем, і пам'ятати, що, як вже я казав перед тим, що де просто, там і ангелів 100, а де мудрено, там не одного. Молитва, яка буде від душі, хай вона буде маленька. Хай вона буде, як казав митер, стоячи в храмі, що Боже, будь милостив до мене грішного. Але глибокий і смислительна молитва від душі чоловіка. От цікаво, якраз згадали зараз за митера, от саме душевний стан людини, яка стає молитися. Бо ну, в більшості, як ми бігаємо, суєтимося, бачимо так, прийшов час, стаємо швиденько на молитву. Я пам'ятаю наші ще заняття з діточками у дитячому літньому таборі Камогрядеші, ми завжди вчили. Діти вже знали всі на пам'ять. Кажемо, що починається молитва? Пам'ятаю, перше за діти казали там, ну як молитва в слові написано? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, хтось там Царю Небесний, хтось Отче наш. Кажемо, ні, молитва починається з тишини. А що так зразу аж так принесли? А чому стишини? Так, щоб ми стали, заспокоїлися, щоб наші думки, які десь бігали, бродили, займалися всім, всіми, якщо діти, то гралися, дорослі, якими своїми справами, щоб вони відійшли, щоб ми заспокоїлися, це саме душевний мир, спокій, саме так починали молитву. Лише тоді ми зможемо зосередоточитися на тих словах, які ми будемо промовляти до Бога. А які ще є аспекти саме в молитві, на які можемо ми зараз зауважити? Ну, кроме того, що ми маємо почати, вже зібравшись з нашими думками, відклавши всі свої турботи, заботи, недосолений борщ, непричесаних дітей, там, некуплені якісь овочі, чи там щось неприбране в будинку. Які ще є особливості в молитві, важливі для кожного християнина? Для кожного християнина, перш за все, особливість – це коли, як кажуть в народі, взяв господар плуг, він не озирається назад. Він йде, бо має перед собою ту ниву, яку потрібно зорати. Так само і молитва. Якщо ми стаємо чи на акафісне читання, ось, чи на вечірнє, чи ранішнє правило, не просто, як ми кажемо, зібратися, звісно, зібралися з думками, зібралися з своїми, притамували собі подих і усвідомили волю Божу. І кожен має розуміти, що під час молитви він ліцезріє Христа, стає, звісно, ми не можемо бути рівними ні до святих, ні до мучеників, ось, але ми маємо на кого єднатися і маємо великий приклад. Жінка, звісно, знаємо, коли молиться покритою головою, тому що молитва, жінка взагалі покривала смирення, правильно? Чоловік також, коли читає молитвене правило, колись запитують молодь, дуже часті питання, а, так багато треба хреститися. Звісно, ми знаємо, що ограждаємо Христом, врагу противляємося. Чи церкви не боїмося ні зла, ні коварства, ні ловітельства. Хрест також має бути безпечний, не якось його кривлячи тому подібне. Раз ми осінили себе хресним знаменням, ось ми пам'ятаємо, що призиваємо ім'я Господнє і Святу Троїцю. Ось, пам'ятаючи після молитви також, коли ти помолився, правило, думки, так як ви сказали, отче, перед тим, городи, борщі, тому подібне, нічого не має нас відволікати, тому що молитва, ось, йде до Христа, і ми маємо стати, так як та свічка на підсвічнику, ось, яка світить, як каже Священне Писання, що господар не ставить свічку на споді чи під сподом, а ставить на столі, щоб світила і далеко бачили люди цей світ,
каже церква, що так ода просвітіться. Світло ж при чоловіки відділа, ваша добра є діла і прославить Отця вашого на небесі. Тобто те світло в нашої душі, те світло, яке йде від нашого розуміння, бачення, до кого ми взиваємо, чи в Целокафістому пенії до святого, чи мученика, чи преподобного, ось до кого звертається малої акафісної пенії. Є можливість коліно преклонно також, щоб попросити Бога, щоб очистив, благословив і найголовніше дав до того, до чого стремиться людина. А людина стремиться до вічності, тому що це все тимчасове, все те, яке є в цьому мірі, воно останеться. Казав блаженніший митрополит покійний Володимир, погостювали, але прийде час і прийдемо до Христа в свої ті домашні обітелі, які заробимо. Я зараз хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми дивимося на каналі М-студіо передачу «Духовне джерело», і внизу на моніторах ваших телеекранів ви бачите адресу електронної скриньки, на яку ви можете відправити свої запитання стосовно сьогоднішньої теми, яку ми зараз з вами обговоримо. Це тема келейної домашньої молитви, нашого домашнього правила. Знаєте, отець Агапіт є особливо, ну, молодь, вона взагалі критична. Ви це самі бачите, роблячи з людьми. У них так, нема, як це кажуть, полутонів. Є або чорне, або біле. І часто, коли вони, якщо поринають молитву, то поринають з головою. Вони хочуть мати результат сьогодні і зразу. Хоча інколи результат молитви може прийти через багато років. Величезний титанічний труд. І да, інколи в них опускається рука, каже, я щось прошу Бога, я молю Бога, щоб мені Господь дав, я там і акафисти читаю, я там і ті молитви читаю, я там регулярно молюся, в храм ходжу, прошу, а Бог мені не дає. Що ми можемо їм сказати, що як саме інколи потрібно, можливо, і правильно просити, і що просити, з яким настроєм, що ви можете порадити нашим юним і таким же підлітковим? Перш за все, треба просити Бога на, і головніше, це спасіння душі. Але коли от ми так як зауважено, що хочемо все і зразу, розуміємо те, що Господь прийшов в цей світ, як вчиться Священне Писання, призвати грішника, від яких перший є я, пише псалмопевець Давид. І ми розуміємо, що Господь не дає людині той хрест, який би вона не могла понести. Пише Священне Писання, що без Божого повеління навіть влас голови чоловіка не паде з його голови. Ми мусимо розуміти, а найголовніше пам'ятати, що ми стоїмо перед Христом і просимо Його. І найголовніше, ми хочемо, але чи ми достойні того, що Господь нам дав? Чи корисно воно? Чи корисно воно нам? Чи він так? Ми сьогодні, наприклад, там помолилися. Правда, там молодь дуже багато каже, бо я хочу те, я хочу все, я хочу, щоб і екзамени, все. Ну але пам'ятаємо. Закоханість. Я хочу, от це була дружиною, чи це був мій чоловік, і я прошу, бо лише цього нічого іншого. Батюшка, дайте щось помолитися, щоб ми з'єднилися. Якщо Господь з'єднив, то Господь благословить, якщо це буде угодно, перш за все, Богу, і буде нам на користь, а не просто для якоїсь такої слави чоловічої. Це думати як до якогось такого магічного дійства, що я прочитав, а тепер, Боже, ти зобов'язаний виконати моє прохання. Так, так, ми маємо розуміти, що ми не є так названі, як кажуть, о, бо я пішов до бабки, до дідика, там якось злили, щось то поробили, вони мені помогли, а от молюся, а мені Господь не допомагає. Господь допомагає, але правильно розполагає наше життя і показує, як нам, чи воно, от Господь знає наперед наші думки, бажання, і чи воно буде нам дійсно сьогодні потрібно, чи прийде час, і воно от стане, як кажуть, все те саме, повернеться до тебе, як ти кажеш, поступаєш з іншими, так я теж притчі, фільм, коли батюшка молився і дуже дивувався, що в неділю люди в церкві, він заснує, його ангел веде і каже, то ж воскресна літургія, каже, чому немає людей, чому якось так тихо пєння, тихо те інше, ангел його веде і приходить, там до одної трукає, в сні, звісно, проявлення таке показав, що жінка вроді молиться, стоїть в храмі, ну це не в якому разі, ніхто нікого не осуждає, але показує, яка має бути наша молитва. Це що показує наша така реальність. Реальність, дійсність, що от він його і торкнув, а жінка тут кладе на себе хрестне знамення.
а там вже думаю, чому вона прийшла в капелюхові, той прийшов такий, молода пара, чи молодий чоловік, чи жінка, дивиться, от, Господи, це єдине, щоб я з нею там подружився, чи тому подібне. Ось. І була вислухана за цілий храм, коли обвів ангел священника, були різні думки, як і в хора, там той басом підняв, той тенором, той альтом, той ще щось там. І малесенька молитва була маленької дитини. Почута, бо він почув, що хтось як буцімто бесідує. І коли ангел провів священника у сні, звісно, між людьми, він при виході з храму побачив маленьку дитинку. Так і вчить церква, що будьте як діти, таких є царство небесне. Пустіть до мене дітей, а ми всі свого роду діти. Звісно, як владика наш Федір каже, ми діти, поки маємо на кого сказати маму або тато, і хто може прийти до нас сказати сину або дочку. Але своєї розуміння ми маємо розуміти, що ми маємо бути дітьми, перш за все, завжди для Бога. А коли ми будемо дітьми Божими, ось так як в цій притчі, дитинка просила, стоячи на колінах, між натовпом людей, не тиснулася в натовп, стояла збоку, знову нагадуючи митаря, нам можна якоїсь сторони сказати, ось, і молилася, що Боженько, пошли зцілення моєму татові, бо він хворий недугом п'янства і тому подібне. І що, Господь показав ту велику молитву, що показав віру, перш за все, людини, маленької дитинки, крихітки, там, от була негаразд, вона прийшла і знала, чиста, чиста, як джерельна вода. От коли ми п'ємо водичку, правда, ми розуміємо, що якщо, от колишні часи, дуже розказують старі люди, правда, от прихожани, що не було що пити, струмочок розсунули листочки, перехрестили і випили. І нічого, каже, так і вчить церква, смертної сп'ють, не вредіть їх. От, так само тут бачимо, що дитинка чистота, простенько, в простоті і в вірі свого серця, і Господь дав, і вознаградить ту людину і ту душу, яка буде взивати ім'я Господнє. Бо сам Господь каже, хто призове, той буде спасений. Це мені нагадало цей випадок, що не пам'ятаю автора цих слів, який сказав, що найбільш щиріші молитви звучать не в храмі, вони звучать в лікарні. Ну, як би не прискорбно нам було це констатувати, але ти в дійсності всім своїм єством звертаєшся до Бога саме тоді, коли в нас якісь є щось, як це кажуть в народі, не слава Богу, якісь негаразди. Оце інколи зовнішні фактори нас спонукають до більш такого глибокої молитви, глибокого усвідомлення моєї потреби в Бозі. І бо досить часто так люди вже, ну зараз, слава Богу, ми живемо у таку епоху ізобілля і духовної літератури, і можливості доступу десь до інформації, можливо, навіть не виходячи з свого будинку, переглядати і дивитися лекції викладачів в різних богословських академій і семінарій. І ми всі, майже, думаю, всі наші телеглядачі знайомі з правилом преподобного Серафима Саровського, яке він дав мирянам. Бо зачастую через свою буденну зайнятість не завжди є і час, і сили, і можливість помолитися. Ну і ми знаємо, преподобний Серафим Саровський рекомендував мирянам заміняти ранішні вечірні молитви трьохразовим «Отче наш, Богородице і вірую». Але, знаєте, ми досить часто забуваємо, що він зауважував, що на протязі цілого дня ми ще молимося до Божої Матері Престея Бороце Спаси нас, чи Ісусову молитву, чи до Ангела Хранителя. Тобто наше життя розтворено перебуванням у Бозі. Тобто не лише ми зранку помолилися і потім забули за Бога до того часу, допоки не лягаємо спати, а цілий наш день – це як у праведного патріарха Авраама, це є ходіння перед Богом. Але Ісусова молитва, вона має в собі трибанто тонкощі і нюансів. Ви, отець Агапіт, як в монашеству, що ви нам про це значно більше розкажете, ніж будь-який мирський священник. Звісно, тому що монашеству, маючи своє правило, от зараз я також сижу із чотками, ось, де ми взиваємо Ісусову молитву, як було підтверджено вами, Отче, що Господи Ісусе Христе, Син Божий, помилуй мене грішного, чи якщо це жіноча стать грішно. Ось, ми маємо пам'ятати, що не тільки монашество, звісно, в нас у монашествуючих є своє правило, є благословіння духовного отця, який при таїнстві, при пострізі давалося певна кількість читання молитв, тому що це є вже йде як правило. Але під час дня, так як батюшка ви казали, що не забуваючи, хто ти, не забуваючи,
до кого ти стремишся? Тому що монах, в перекладі з грецького, один, стремління до Христа. Ось, жених Христов, невеста Христова, так само і людина, вона має розуміти, що всю роботу можна сьогодні одну зробити, завтра другу, але якщо в нас є вільний час, і не просто є, ми його мусимо знаходити, і читаючи слова молитви, чи пам'ять святого, сьогодні церква Івана Златоустого, ось дуже цікава була зустріч у одному із пристрілих будинків нашого Закарпаття, ось прийшовши в кімнатку до старенької бабусі, вона каже, що сидить і шепче. Я прекрасно розумію, і кожен з нас вклоняється перед сивиною, мудростю і старостю, але завжди щось собі черпаєш, таку ізюмінку. Ізюмінку чого? Коли дивишся на владику, чи на священнослужителів, ти розумієш, що от, в тій постаті відбувається щось нове. Йде молитва за мир, за народ. А от бабуся в стінах, в пристарілому будинку теж щось шепче. А вона почула, бо то було напередодні Миколая, чи не пам'ятаю точно, чи пам'ять Сави преподобного, чи Варвари. Ось, і вона там собі співала перед тим пісню щось про Варвару, мені кажеться, про Варвару то було так. Ось, а потім просто молилася. Вона каже на моє запитання, що ви, бабцю, там собі говорите? Думав, може вже старець, може якимись своїми зайняти такими, знаєте, ну, розладами психічними та інше. А вона каже, взяла мене так міцно за руку і каже, дитино, каже, сьогодні Варвари. А я, каже, не бачу, сліпа, каже, читати, молитися. Не навчена, бо закінчила 3 класи, молитися. Але, каже, я знаю, що, каже, я попрошу Варвару, і вона мені дасть. І вона своїми словами, кажу до неї, а як, от цікаво, самому розумієте. Кажу, це у притчі, троє вас, троє нас, помилуйте нас. Господи, помилуй нас, так. Помилуй. І вона каже просто своїми словами, зверталася до преподобної, щоб Господь допоміг, і, тобто від душі, від серця. Так само Ісусова молитва, молитва Богородиці, ангелу-хранителю, святим Церкви Христової, які визначаються по календарю, ми можемо взивати, звісно, є можливість, ми читаємо як акафістної пенії, читаємо обов'язковий ряд молитв на протязі дня, коли жінка йде народжувати, ну, всі молитви, які день є, народження, день народження, благодаріння Богу, наприклад, от священнослужителі, читаємо і молитву на ісход душі, от буває, що людина не може померти, ну, є так установлено в церкві, є таке молитво правило. Ось. Але перш за все молитва має бути від душі і пам'ятати, що все мені дозволено, не все на користь. От не завжди, думаю, багатьох наших глядачів цікавило таке питання. Коли почнеться період посту, неважливо, який піст. Десь, ну, ми навіть знаємо, піст відрізняється по своїй строгості, по протяжності, по кількості днів, коли ми постимося. Але ми в піст завжди помітили таку особливість. Наш блаженніший митрополит Київський Онуфрій завжди, особливо під час Великого посту, благословляє вірним чадом Української православної церкви якесь іще сугубе молитовне правило. То чим наше молитовне правило повинно відрізнятися у піст, коли ми десь, ну, бачимо навіть зовнішню себе, відмовляємося від певного кушання їжі, хтось відмовляється від соціальних мереж. Інша людина, припустимо, я знаю такі випадки, що люди, які їздять на комфортних автомобілях, пересідають на автомобіль нижчого класу, щоб себе навіть зовнішньо в чомусь обмерити, обтяжити. А що у піст саме повинно стосуватися нашої молитви? Як вона повинна десь змінитися і змитися в яку сторону? Чи вона повинна залишитися такою, як вона явно зазвичай? Має, звісно, покращитися стан, наш стан душі, тому що піст, як зазначено, ми розуміємо, встановлено церквою, це, ми маємо розуміти, це не просто дотримання дієти, фігури, як нас модно зараз, це молоді може зазначити. А піст, це, перш за все, готує, от великий піст, він готує до зустрічі з Воскреслим Спасителем. Різдвяний піст, ми маємо розуміти, що ми зустрічаємося із ким? З младенцем. І от ми заставляємо не там такого чоловіка, який от хоче просто щось там зробити, а найголовніше чоловіка душі. Тобто душа. А апостол Павел пише, що душа по духу вона є жива, вічно жива, і вона є християнка. І ми її не десь чомусь забороняємо, обнадьожуємо, можна сказати. А найголовніше, ми в піст розуміємо те, що ми стремимося до
святості, до більшого віддання Богові, Богові, Боже, а кесареві кесареві. Інколи я навіть так сам по собі спостерігаю, можеш один раз стати, ну молишся так, навіть не знаю, якби описати своїми словами цей стан душі, такий скрізь окрильоний після молитви. Де інколи є такий час, що ти молишся, ти просто сам себе силою змушуєш молитися, ти розумієш, що ну, і не розумієш, що зі мною відбувається. Як, тобто я розумію, що я, і учать нас святі отці, що я так, якщо я так образно виражуся, вороги молитви. Які в нас можуть бути вороги нашої молитви, що нам може інколи заважатися щиро від усієї душі молитися? Колись в дитинстві, коли от вставали на вечірнє правило вдома, то бабуся завжди казала так, що каже, на правій стороні каже, стоїть ангел-хранитель, а на лівій сатана-іскуситель. Тому що, ай, там, а чому я маю молитися, а сусіди там граються, чи ще щось тому подібне. Ось. Є, так як ми знаємо, ангел добра і ангел зла. Ми завжди і діточок на дільні школи, тим більше менше, діточок завжди вчимо і це роз'яснюємо, що Дініца, він був ангелом біля Бога, ну, але от його гріховність перевищила його те, що він хотів стати більшим Богом. Він що був? Зв'яжений із неба. Ось архангелом Міхаїлом і воїнством небесним. Життя людини, ми також розуміємо, що знівечення Христа, тобто покладаємо хресне знамення десь та інше, ми розуміємо, що ми не бігаємо, не ганяємо мухи. Ось. А так само молитва, що вона є, ось вона має тривати так, як вона написана, як вона складена не кимось придуманим, тому подібне. Ось. І пам'ятати, що добре мати ту віру, як вчить церква, що от коли прийшов Спаситель, і багато людей зібралося в натовпі, бо казали, що жінка грішниця, блудниця, в Старому Заповіті хотіли її побити камінням. Спаситель як сказав, що хто з вас без гріха, нехай перший полетить камінь. Ось. І що ми знаємо, коли Спаситель піднявся, сидячи на піску, малюючи, він побачив, не побачив нікого, сказав, дерзіть, віра твоя спасла тебе. Тобто ми маємо розуміти, що це життя, яке дане кожній людині, ми проживаємо, звісно. І гріхопадіння прародителів, ось, і ми розуміємо, читаючи 50-й псалом беззаконні зачатий, і в гріхах породила мене мати моя, ми повинні стремитися, очищуватися від тієї скверни гріха, від того, тому що всі ми люди немічні, всі ми люди падаємо, але ми, правильно виразитися, ми віримо і маємо великого супроводжителя в своєму житті Спасителя, який не дивиться на наші повноваження, ріст кар'єрний, фінансовий, бюджет і тому подібне, дивиться на наше серце. Бо каже Спаситель, сину або дочку, дай мені своє серце, і я увійду до тебе. Якщо я сьогодні впав, зрішив, але я прийшов до Христа і в душі, і в серці, я приніс покаяння, Господь простив. І йду далі тою дорогою, тернистою, але спасительною. Знаєте ж, наші телеглядачі, на превеликий жаль, наш ефір майже добігає до кінця. Думаю, багато ми ще з вами чого не обговорили, багато, можливо, у когось виникло питань. Я думаю, якщо навіть у нашій зараз бесіді за цим апітом у вас виникли якісь питання, це добре. Тому що людина, коли жива, допоки вона розвивається, вона щось думає, їй буде щось цікавити. Можливо, хтось впізнав у якихось цих моментах себе. І якщо ми дали якусь таку дієву пораду, думаю, ми добилися десь свого. Можливо, на щось ви не вчули відповіді на якесь питання, те, яке вас хвилює. Ви, звичайно, завжди можете звернутися до ваших священнослужителів. Можете написати на електронну адресу нашої передачі. І у наступних передачах священнослужителі дадуть вам відповіді на всі турбуючі вас питання. Молитва – це, звичайно, настільки такий тонкий нюанс, і кожна людина вона буде молитися по-своєму. Кожна людина буде для себе сама регулювати молитовне правило. Інколи ми будемо молитися з насолодою, з упоєнням, інколи молитва нам буде йти важко, але в будь-якому випадку ми ніколи не повинні її залишати. Тому що молитва, як зауважив на початку нашої передачі «Отець Агапіт», молитва – це є розмова з Богом. Це наше єднання з Богом, коли ми повертаємося до свого Творця і Создателя, який створив нашу душу, і до якого в кінечному ітозі нашого земного буття ми все рівно повернемося.
І як апостол Павло писав у своїх посланнях, що я бажаю розлучитися з тілом, щоб соєднитися з Христом. І цей момент єднання нас із Богом, він почнеться вже тут на землі. Він почнеться з нашої молитви, з нашого бажання соєднитися з Богом саме під час тієї бесіди. Тому молитва є важливим, можливо, і одним з найважливіших аспектів життя християнина. І ми бачимо, що жоден храм без молитви – це буде просто споруда. Це буде велика груда каміння, груда цегли, тому що там, де немає молитви, там і немає життя. І я ще раз повторюся на своїх словах, які починав спочатку саме слів покійного патріарха сербського Павла. Риба тумує рибою, що вона плаває в воді. Птах тумує птахом, що він літає у повітрі. А людина тумує людиною, що вона молиться. Призиваємо на вас Боже благословення. Дякуємо отцю Агапіту, гостю нашої сьогоднішньої передачі, за його і поради, роздуми. Так як він є людина, яка практично більше молиться, ніж звичайно кожен із нас зайнятий у миру своїми турботами, заботами. Інколи не завжди маємо час і помолитися, зайняті тим чи іншим якимось своїм домашнім послушанням. Тому ще раз вам щиро дякуємо, отець Агапіт. Призиваємо на вас, шановні телеглядачі, Божого благословіння. І завжди, непрестанно перебувайте у молитві.